цих три людини проживають в Доманівській ОТГ, двоє з них саме селище Доманівка і один випадок – це село Петропавлівка. Це все із контактних осіб, з попередніх виявлених хворих. Вони знаходяться на самоізоляції. У нас встановлені блокпости, вже працюють розгорнуто ще з 23 числа по всьому району. Чотири направлення, основні виїзди з Доманівського району – це і Бородівський направлення, Первомайський, Вознесенський, Стольно-Веселінова. Працюють блокпости відповідно до рекомендацій державного штабу.